Потяги «Укрзалізниці» продовжують курсувати за двома основними напрямками – це Ужгород та Львів. Усі евакуаційні рейси безкоштовні. При посадці провідники надають перевагу жінкам, дітям та людям похилого віку. Чоловіки віком від 18 до 60 років можуть потрапити до вагону лише за умови наявності вільних місць. В «Укрзалізниці» зазначають, якщо під час руху потяга розпочинається обстріл, ешелон зупиняється на найближчій станції. Звідти людей виводять до бомбосховищ, яким обладнані усі вокзали. Зазначу, що в порівнянні з першим днем війни людей на залізничному вокзалі в Одесі значно менше, але все ж таки ажіотаж він зберігається, люди прямуються на Західну Україну, це Львів, Ужгород, деякі з них потім будуть їхати за кордон. Ми з Одеси їдемо в львівське направлення, де приймуть, бо дітей треба вивозити, внуків. А скажіть, будь ласка, щось кажуть, коли буде потяг взагалі? Ні, розклад тут дуже все з розкладом цивілізовано. Всі знають, коли прибуває, 5 поїздів, все прекрасно. Але організація посадки, Бог його знає яка. Чи будуть люди летіти на той потяг, чи будуть чоловіки розштовхувати, як вчора, розштовхували дітей і жінок, не знаємо. Прямуємо до Львова. Є там де зупинитись вам? Ну, їдемо до родичів поки. Дуже надіємося повернутися. Надіємося, що це закінчиться усе. Скажіть, а що кажуть, коли буде потяг взагалі на Львів? Ну, ось в 14:15 має бути. Потім має бути ще якісь у 6-й годині, здається. З Одеси відправляємо наших жін евакуаційним поїздом. А самі залишаємося тут, тому чекаємо ворога. А куди потяг? На Рахов. А є де зупинитись там взагалі? Ну, так. Да. Вроде бы да. Вроде связались с волонтерскими службами, и их там должны принять. Я с Одессы. А куда прямуете? Ну, хотели бы туда, в сторону Львова. Скажите, а еде зупинитися там вам? Нет. Скажите, взагалі, як ситуація? Я не чую, как выехать. А кажуть щось на у бюро, може кажуть, коли розклад, коли буде потяг. Нічого не говорять. Сказали, білетів нет до победы. В регіональній філії «Одеська залізниця» повідомили, що оскільки на Одещині залізничний шлях пролягає через мости та вузькі місця біля моря, є небезпека нападу диверсантів, висадки російського десанту та повітряних тривог. Через це на Одещині призупинено залізничний зв'язок обласного центру з населеними пунктами в напрямку Білгород-Дністровського, Арцизу та Ізмаїлу. Однак приміські потяги продовжують курсувати у напрямку Вапнярки, Балти, Роздільної, Мигаєво та Колосівки. Відновити сполучення на Одеській залізниці планують. Щойно ситуація на півдні регіону стабілізується. Василь Базовлук, Володимир Івжич, телеканал «Репортер».